Алехандро Вальверде з «Мовістар» став переможцем третього етапу супервело-багатоденки «Вуельта». Іспанець дистанцію 155 кілометрів подолав за 3 години 49 хвилин, випередивши на фініші перегонця «Катюші» Хоакіма Родрігеса. Трійку найкращих замкнув британець Кріс Фрум. Найліпший результат серед наших співвітчизників показав Денис Костюк, який представляє Україну італійську команду «Лампре ICD». На фініші він був 120-м.